Привіт, друзі! Сьогодні пропоную до вашої уваги віршик про дощик Наталії Мазур, який ми з вами вивчимо на пам'ять за допомогою своєї уяви. Дощик падав на ялини, на дубів широкі спини, на кущі і на ожину. Крапав зверху без упину. Плигав дощик по травинках, дарував їм намистинки. І веселкове намисто порозвішував врочисто. Дощик дуже поспішав, дощик землю прикрашав. І так, давайте спочатку разом детально розберемо кожен рядок віршика. Ви можете також за бажанням взяти свої олівці і замальовувати свої асоціації. Ну що ж, почнемо? Дощик падав на ялини. Ви тут можете намалювати хмаринку з дощиком, стрілочку вниз, що буде означати буквальне падіння, і, власне, ялинки, на які падає наш дощик. А у мене це буде ось так. Дощик падав на ялини. Далі. На дубів широкі спини. Тут теж, подібно першому рядочку, можна намалювати стрілочку вниз, яка показує на дуби. Зображуємо додаткову жолуді, щоб було зрозуміло, що то саме за дерево. І примальовуємо деревам спини. Чим яскравіша буде ваша уявна картинка, тим краще запам'ятається текст. На дубів широкі спини. Ну що ж, принцип зрозумілий? Тепер далі і жвавіше. Ви в будь-який момент можете поставити відео на паузу і малювати свої картинки. Наступний рядок. На кущі і на ожину. Малюємо кущі і ще один кущик ожини. На кущі і на ожину. Далі. Крапав зверху без упину. Зображуємо краплі. Зверху стрілочка вверх. Без упину можемо використати математичний знак безкінечності або перекреслений знак стоп. Крапав зверху без упину. Далі. Плигав дощик по травинках. Малюємо дощик над травинками і зображуємо стрілочку вверх і вниз. Плигав дощик по травинках. Дарував їм намистинки. Уявимо собі подарунок з намистинками. Дарував їм намистинки. Наступний рядок. І веселкове намисто. Малюємо веселку і намисто. І веселкове намисто порозвішував врочисто. Розвішуємо на деревах, кущах, траві намисто і малюємо салют. Порозвішував врочисто. Далі. Дощик дуже поспішав. Зображуємо дощик з ніжками. Дощик дуже поспішав. Дощик землю прикрашав. Дощик, куля землі і прикраса з намиста.
дощик землю прикрашав. А тепер давайте від початку до кінця подивимося, що ж у нас вийшло. І повторимо. Дощик падав на ялини, на дубів широкі спини, на кущі і на ожину, крапав зверху без упину. Плигав дощик по травинках, дарував їм намистинки і веселкове намисто порозвішував врочисто. Дощик дуже поспішав, дощик землю прикрашав. А зараз я буду читати вірш з пропуском деяких слів. А ви будете дивитися відео чи розглядати свої малюнки і називати відсутні слова. Дощик падав на дубів широкі, на кущі і на крапав без упину. Плигав дощик по, дарував їм і намисто порозвішував. Дощик прикрашав. А тепер нумо самі по своїх карточках або по відео. Після цього спробуйте відкласти свої підказки і розказати цей віршик на пам'ять, тримаючи свої малюнки у своїй уяві. У вас обов'язково все вийде! Також завантажити дидактичні картки по цьому віршику ви зможете на сайті audiomama.com.ua. Посилання буде в описі відео. Дякую, що ви зостаєтеся з нами! Успіхів вам!